Угорщина продовжує затягувати вступ Швеції в НАТО. Це єдина країна, яка досі не ратифікувала приєднання Швеції до Альянсу. Надія була на вчорашнє позачергове засідання парламенту, скликане опозицією. Але його абсолютно проігнорували депутати правлячої коаліції. Чому, попри запевнення прем'єра Віктора Орбана, його соратники бойкотують голосування, розкажуть наші кореспонденти. У залі угорського парламенту майже порожньо. Зі 199 депутатів присутні всього кілька десятків. Це позачергове засідання скликала опозиція. На порядку денному одне єдине питання – голосування за вступ Швеції до НАТО. Угорщина єдина із 31 країни-членкині Альянсу, досі не ратифікувала приєднання скандинавської країни. Цей бойкот надзвичайно дивний. Надзвичайно неприємно, що вони до сьогоднішнього дня блокували вступ Швеції до НАТО і не дали цьому жодного реального пояснення. Засідання парламенту проігнорували і депутати правлячої коаліції, і партії Фідес, якою керує прем'єр-міністр Віктор Орбан. Він особисто неодноразово говорив, що угорський уряд цілковито підтримує вступ Швеції. Саме тому і передав документи для ратифікації до парламенту. Але в історії цього скликання не було жодного разу, коли депутати коаліції голосували йому наперекір. Зволікання Орбана щодо вступу Швеції до НАТО – це не просто помилка, це гріх. Ніхто не вірить, що депутати урядової партії мають право голосу в цьому питанні. Орбан несе особисту відповідальність. Він хоче віддати перевагу Путіну і цим поламати єдність НАТО. У партії Орбана обіцяють і далі бойкотувати ратифікацію, аж поки їхній лідер не зустрінеться із прем'єром Швеції Ульфом Крістерсеном. Нібито вже півтора року просять про консультації зі Стокгольмом. Депутати угорського парламенту правлячої коаліції вважають, що те, як шведська політична еліта атакувала Угорщину протягом останніх 10 років щодо кількох заходів, створює основу для того, щоб ми вимагали від шведів подальших політичних консультацій, оскільки ми будемо разом у військовому альянсі. Стокгольм дійсно критикував проблеми з верховенством права та демократією за прем'єрства Орбана. І ці претензії зовсім не безпідставні. ЄС навіть заблокував майже 30 мільярдів євро, поки ситуація в країні не покращиться. Оскільки офіційних скарг Угорщини до Швеції немає, Стокгольм воліє відправити делегацію вже після ратифікації вступу. Я думаю, що голосування щодо Швеції також має на меті показати, що Угорщина є державою-членом Європейського Союзу з правом ВЕ. Тож сприймайте нас серйозно, дайте нам те, що ми хочемо, тому що ми маємо право накласти наше вето. Я думаю, що Віктор Орбан хоче час від часу нагадувати західним країнам: не критикуйте нас, тому що у нас є козирі. На провальному засіданні угорського парламенту були особисто присутні посли 16 країн, зокрема США, Нідерландів, Норвегії, Данії, Польщі та Словаччини. Затримка вступу Швеції до НАТО є проблемою, яка безпосередньо впливає на національну безпеку Сполучених Штатів і на безпеку нашого альянсу в цілому. Наступного разу парламент Швеції збереться аж 26 лютого, коли закінчаться зимові канікули. В НАТО чекають, що тоді депутати все-таки ратифікують приєднання Стокгольма. Олександр Просяник, Світлана Чернецька, подробиці, Інтер, єдині новини.